Поколоти дрова, принести води, поремонтувати зламану техніку та підтримати добрим словом – це все можуть отримати від працівників міліції сім'ї військових. Міністерство внутрішніх справ України започаткувало волонтерську акцію по всій території України. Розуміють, що родичам вирішити деякі проблеми та виконати певний обсяг роботи без сильної статі важко. Міністерством започаткована благодійна акція від щирого серця. Зокрема, всі розуміють, що зараз в країні вкрай тяжке становище, особливо на наших східних областях, де багато наших громадян борються зараз, захищають нашу землю. В будь-яку хвилину, в будь-який час доби такі сім'ї, чи дружина, чи мати бійця нашого, який зараз захищає нашу землю, вона може подзвонити як безпосередньо до дільничного інспектора міліції, так і на службу 102 і звернутися за допомогою. Богдан Рудь – дільничий інспектор міліції. Під його правоохоронний сектор підпадає три села Хмельницького району. Близько 20 сімей чекають своїх захисників додому. Правоохоронець каже, заявок на допомогу поки що небагато, але допомагатимуть кожному. Під час обходу території, наприклад, при спілкуванні з громадянами, я питаюся, чи їм потрібна допомога. У мене є списки цих людей, які їх сім'ї. Ну, при спілкуванні з любим громадянином мого села, я знаю, чи потрібна їм допомога, чи не треба, якісь, чи матеріально навіть забезпечення. Чоловік Катерини Мороз вже 4 місяці перебуває на Луганщині. Довга та неспокійна розлука з чоловіком таки дається в знаки, каже жінка. Щось потрібно підкрутити, щось поремонтувати. Така акція з боку правоохоронців потрібна ще й тому, що багато в кого із солдат вдома залишилися старенькі батьки. Добре, звісно, вони допомагають, приходять по ломаки поскладати, щось зробити там. Все допомагають. Я звертаюся, до нас є участковий, я до нього звертаюся. Він завжди слухає, завжди приходить, допоможе. Якщо щось треба по господарству, вони всі завжди допомагають. Працівники міліції залишили пам'ятку, як не потрапити в пастку махінаторів та візитку із контактами помічників.